Слава Україні! Розпочалася 457-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Чергова нічна атака російських окупантів розпочалася наприкінці минулої доби 25 травня о 22:00 і тривала до 5:00 26 травня. Цього разу противник змістив напрямок удару на схід, атакуючи, зокрема, об'єкти критичної інфраструктури. Загалом, зафіксовано пуски 17 ракет різних типів, зокрема 7 із комплексів С-300, С-400 та 31 ударного дрону. Знищено 10 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, 23 ударних дрони «Шахед» та 2 БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10» і «Мерлін-ВР». Відзначено влучання ударних БПЛА та кількох ЗКР С-300, С-400 – в Харківській та Дніпропетровській областях. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних ударів, є влучання ракетою із С-300 по дамбі в районі Карлівки Донецької області. Внаслідок цього є велика загроза підтоплення інших населених пунктів, що поруч. Крім того, ворог завдав 55 авіаційних ударів. Зокрема, було застосовано 36 іранських ударних БПЛА «Шахед». Усі ці повітряні цілі було знищено. Зафіксовано і 19 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 22 бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Синьківка, Сновськ, Гай, Кам'янська Слобода Чернігівської області, Бачівськ, Ходине, Володимирівка, Басівка, Олександрівка і Велика Писарівка Сумської області, а також Стрілеча, Красне, Черкаські Тишки, Лук'янці, Нескучне, Тернова, Вовчанськ, Чугунівка та Хатнє на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Завдав авіаударів біля Чайківки та Кислівки Харківської області. Протягом доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Тополі, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Западне, Кислівка Харківської області та Новоселівський Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Тут же та біля Іванодарівки Донецької області завдав авіаударів. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області та Іванівка, Торське, Верхньокам'янське та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку протягом доби противник продовжує вести наступальні дії в районі Бахмута. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Привілля, Оріхово-Василівка, Григорівка, Бахмут, Калинівка, Часів'яр, Іванівське, Ступочки, Предтечине, Костянтинівка, Біла Гора та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Красногорівки. Завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки та Водяного. Здійснив артилерійські обстріли біля Авдіївки, Первомайського та Карлівки Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Там же ворог задіяв для ударів авіацію. В той же час ворожих обстрілів зазнали Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку окупанти обстріляли, зокрема, Вугледар, Пречистівку та Новосілку. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Ольгівського, Гуляйполя, Новоданилівки Запорізької області та Новобереслава на Херсонщині. Здійснив обстріли населених пунктів Зелене Поле, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Гуляйпільське, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Щербаки, Степове, Кам'янське та Степногірськ Запорізької області, Нікополь на Дніпропетровщині, пошкоджено 7 приватних житлових будинків, Золота Балка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Веселе, Козацьке, Львове, Висунці, Білозерка, Антонівка, Велетеньке Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також
Минулої доби нашими захисниками збито ворожий літак Су-25. Українські ракетники та артилеристи уразили пункт управління, зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження живої сили, один склад боєприпасів, одну радіолокаційну станцію та два артилерійських підрозділи на вогневих позиціях. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 460 російських окупантів, знищили один танк, три бойових броньованих машини, 25 артилерійських систем, один засіб ППО, один літак, три БПЛА оперативно-тактичного рівня, 13 автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!